Голова обласної ради Олександр Сич підписав розпорядження про відзначення в області 102-ї річниці від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Створено організаційний комітет, який провів своє перше засідання в Старому Угринові Калузького району, де народився герой України. Планується проведення віче біля пам'ятника Степанові Бандері в його рідному селі та на Європейській площі в Івано-Франківську. Рекомендовано провести у населених пунктах області тематичні заходи, урочисті збори, покладання квітів до пам'ятника провідників ОУН, могил та пам'ятників борцям за волю України. У навчальних закладах області планується проведення історичних годин, оглядів конкурсів учнівських творів, зустрічі з вояками УПА, вечорів на вшанування пам'яті борців за волю України. Всі роки незалежності, незалежно від того, як на Україні розвивалася політична ситуація, а ми знаємо, що були підйоми, спади в контексті розвитку національного руху і встановлення основ української національної держави, традиційно день народження Степана Бандери, 1 січня, все відзначався при велелюдному здвизі народу, при залученні до цієї справи всіх органів влади на Прикарпатті, зокрема органів місцевого самоврядування. А тому ми не будемо переривати цієї традиції, незалежно від того, які політичні вітри нині віють на Україні, які політичні сили прийшли до влади, наскільки антиукраїнські і українофобські тенденції вони не висловлюють. Прикарпаття завжди сповідувало національні цінності. Прикарпаття завжди цінувало Степана Бандеру як провідника національного руху, організацію українських націоналістів, українську повстанську армію. І я, як голова обласної ради, вищого самоврядного органу Прикарпаття, яка обрана мешканцем Прикарпаття, яка відображає політичні симпатії, політичні вподобання мешканців Прикарпаття, заявляю, що ми зробимо все можливе, щоб так само, як завжди, традиційно в цьому році 102-га річниця з дня народження Степана Бандери була відзначена на належному рівні. Буквально вчора, 22 грудня, я підписав розпорядження про організацію святкування дня народження Степана Бандери. Відповідно до нього створений оргкомітет, який вже від сьогоднішнього дня займається підготовкою цього святкування. До цієї справи ми залучаємо, точніше рекомендуємо долучитися всім районним і міським радам, а зокрема посприяти тим мешканцям Прикарпаття, які сповідують наші цінності, очевидно, це є більшість, які матимуть можливості в цей день прибути до Старого Угринова, щоб на обійсті родини Бандерів вклонитися пам'яткові Степана Бандеру. Ми зробимо все можливе, щоб ці люди таку можливість отримали. В обласному центрі буде транспорт, який зможе довести всіх бажаючих до Калуша. І ми рекомендуємо так само зробити всім районним і міським радам організувати автобуси для підвозу осіб, які мають бажання взяти участь у відзначенні пам'яті Степана Бандери. Знову ж таки, повторюю, незалежно від того, що робиться загалом на центральному рівні органів влади, Прикарпаття традиційно шанувало і буде шанувати українські цінності і українські традиції національно-визвольної боротьби задля того, щоб сучасна українська держава розбудовувалася на хороших основах національної ідентичності.